Пан Андрій працює в ІТ-сфері. Велосипед за основний вид транспорту обрав років із 4 тому. З плюсів, окрім загального оздоровлення, ще й неабияка економія часу. З мінусів – відсутність велодоріжок і культури водіїв. По місту їхати важко. Це складно і те, що немає інфраструктури, то одне. У нас немає взаємоповаги водіїв. І водіїв велосипедів, і водіїв автомобілів, маршрутки взагалі окрема тема. Ми не поважаємо один одного, але велосипедистів ще й не помічають. У мене кілька знайомих за останній рік втрапили в ДТП через те, що їх просто не помітили. Це ненормально, але водій оком намагається побачити великий габарит і просто не помічає велосипедистів. Сонечко блимкнуло, не туди подивився, а велосипедист вже летить через капот. З початку року в Дніпрі вже 5 велосипедистів з тих чи інших причин потрапили в ДТП. За словами патрульних, більшість отримали травми. Поліпшити життя усім учасникам дорожнього руху могли б велодоріжки. Було б дуже зручно, якби дійсно всі окремий учасник дорожнього руху їхав по своїй, так би мовити, смузі, так, або виділеній зоні. Коли йде чітке розмежування зон, це дає змогу відслідкувати і обезпечити, так би мовити, життя і здоров'я всіх учасників дорожнього руху. Капрал наголошує, засоби власної безпеки – обов'язкова частина культури велосипедистів. Європа вже в цьому давно і розуміє, що можна надіти жилетку навіть на костюм, так, або піджак, і це ніяким чином не впливає на імідж, лише врятує, можливо, життя і здоров'я. Я не говорю, що це прямо у нас таке трагічне питання, ні, у нас вже велика кількість вихованих велосипедистів, які виконують правила дорожнього руху і їздять належним чином використовують пасивні засоби безпеки. Але, на жаль, не всі. І такі випадки здебільшого закінчуються автопригодами. Велодоріжки обов'язкові. З 1 вересня 2018 року в Україні діють нові правила при будівництві нових і реконструкції старих доріг у населених пунктах. Відповідний норматив впровадили в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства у червні минулого року. Заступник міського голови Михайло Лисенко пояснює, у Дніпрі слідувати букві цього закону складно. Все улицы, на которых проводится капитальный ремонт и реконструкция, это капитальный ремонт проезжей части, у нас в обязательном порядке заложено везде устройство велодорожек. Учитывая то, что у нас производилась застройка центра города без учета велодорожек, сделать это на сегодняшний день достаточно проблематично. Однако на каждом участке мы будем стараться эти велодорожки сделать, опять же, чтобы они неизвестно ниоткуда не появлялись и неизвестно куда не уходили. То есть все должно быть логически. Хорошо, делаем какой-то кусок улицы, там велодорожка будет там 200 метров, а потом она заканчивается, и что дальше? Какой в ней смысл? Велодорожка должна быть удобной, это должен быть сплошной большой маршрут. Днями відбулась зустріч підрядної організації, що займається реконструкцією набережної із велосипедистами. Там якраз вирішували нагальні питання щодо проєкту велодоріжок від житлового масиву «Перемога» і до МРФ Херсонського мосту. На 2019-й, зазначив Михайло Лисенко, планують оновити дорожнє покриття на вулиці Байкальській. Там велодоріжки будуть 100%. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Андрій Сергієв, Дмитро Большак. Новини 9-го каналу.